Ім'я Андрія Яковича Штохаренка, композитора, ректора Київської консерваторії, добре відомо поціновувачам класичної та естрадної української музики радянських часів. Його вальс «Юність», популярний в СРСР у середині минулого століття, постійно лунав з радіоприймачів. Дніпропетровці можуть пишатися, що витоки життя та творчості Штогаренка пов'язані з нашим містом. У нас є в експозиції фотографії сімейного ансамблю сім'ї Штогаренка. Його батьки і родственники працювали на заводі, і вони приймали участь в якихось заводських мероприятиях. Вся сім'я була дуже музикальною. Фестиваль імені Андрія Штогаренка проводиться в Дніпропетровську 21 раз. Цього року його вперше приймають на заводі Петровського. Відкрила концерт музична школа, що носить ім'я композитора. Творча дружба музикантів-початківців та визнаного майстра почалася ще в 1986-му. Колектив організував концерт і з його произведень пригласив його. І тоді, от з того часу, Андрій Яковлевич став частим гостем нашої школи. У фестивальній програмі разом з творами Штогаренка прозвучали також композиції його учнів та послідовників в оригінальній обробці. До речі, велика сім'я Штогаренків не обожіє музичними талантами. Його племінниця Лілія Осетинська, піаністка, викладає в Дніпропетровській консерваторії. Я хочу похвалити вторую музикальну школу, яка носить його ім'я, і всіх організаторів, які все це проводять. Очень приятно. Я 15 октября позвонила в Киев к Раде Остапне, это жена его. И я спрашиваю, как у вас проходит юбилей Андрея Яковлевича? Она говорит, никак, абсолютно. Нигде ни одного слова. Поэтому мы, днепропетровцы, должны гордиться тем, что мы его не забываем. Ольга Хничева, Андрій Лисенко, новини 9 каналу.